Саме більше це загрозу становить для людини самка, яка п'є кров. От вона в нас є. Фахівці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб методом темнопольної мікроскопії досліджують кліщів. Ці кліщі сюди принесли люди після укусів, щоб виявити, чи інфіковані вони чи ні. Тут проводиться вскриття кліща, вміст його кишечнику розводять в фізіологічному розчині, далі передають лікарю, який дивиться під мікроскопом і шукає мікроорганізмів, подібних до борелій. Тривалість дослідження десь до години, то в той день, як людина здала, вона отримує результат. За минулий тиждень було 85 звернень людей з укусами кліщів, каже головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Принесли нам жителі нашої області кліщі на дослідження. До 20% кліщі є заражені бореліями. А саме ця хвороба якраз має небезпеку в тому, що спочатку людина не надає значення ніякого, що її вкусив кліщ, але розвивається хвороба вже навіть через рік, через два, через три може бути хвороба Лайма, яка несе великі наслідки. Це і пораження центральної нервової системи, і це і суглоби. І хвороба Лайма спричиняє розвитку інвалідності. Якщо комаха перебувала в тілі людини до 18 годин, ймовірність інфікування низька, каже лікар-епідеміолог Володимир Паничев. Чим довший період присмоктування кліща, тим зростає ризик того, що кліщ за цей період встигає передати патоген, який є в ньому, людині. За словами Володимира Паничева, щоб зменшити кількість кліщів у парках, проводять акарицидні заходи. Це оприскування хімічними речовинами. Епідеміолог каже, найменше кліщів у парку Шевченка. Один кліщ на 2 кілометри. Завдяки чому? Ми ж всі виявляємо стан парку Шевченка. Так? Це доглянута територія. Там проводяться заходи знищення кліщів. А найбільше кліщів у парку здоров'я, каже Володимир Паничев. А що таке, наприклад, парк здоров'я? Ну, це дендропарк, який має сполучення із прилягаючими територіями. Туди заходять дикі тварини. Ви знаєте, що там дуже часто можна зустріти лисиць. Там, на жаль, є певна чисельність гризунів. Там, на жаль, є певне число бездомних тварин. Вони всі є годувальниками кліщів. У випадку укусу кліща треба звернутися у травмпункт, каже заступниця гендиректора обласного центру контролю хвороб Юлія Кравчук. Далі, за її словами, треба принести кліща на дослідження. Якщо не зберегла кліща, то метод ПЛР дуже, до речі, є ефективний і результативний. Також людина може перевіритися, навіть якщо укус був кілька місяців чи років тому. Є люди, які не знають свого статусу, ну, багато є людей, що не пам'ятають, коли вкусив, або коли вкусив вже давніше. Якщо людина не знала про укус і вона хоче чисто промоніторитися, то бажано робити методом ІФАТ для встановлення наявності чи відсутності імунітету. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.